Орися так розказувала. Вона вчилася вже після війни, в 50-х роках, вчилася в першій школі. Перша школа, два поверхи там ж, два поверхи. І після літніх канікул діти приходили 1 вересня до школи, вже в 50-х роках. Все було помальовано, глянц, підло помальовано, парти, фарби пахло. На кожному поверсі була та чергова сиділа, щоб діти не бігали, щоб вони сиділи, все. Чи доводилося вам чути від старших людей про історію, пов'язану з тим, що на Загребеллі був будинок, де, скажімо так, відбувалися якісь аномальні події, як десь старші там люди казали, дідько? Так, на ровера. В рові там десь було таке, що було. І потім сталася та трагедія з трьома тими дітьми, побили тих трьох дітей. Була така історія. Як люди пояснювали взагалі собі оці містичні речі? Щось казали? Взагалі, чи було щось таке, що якесь погане місце, десь там не ходити, щось не робити, чимось дітей лякали? Так, так, було. Може, ви пригадуєте якісь такі історії? Вони казали. Чи лякали, наприклад, що на Загребелля не можна йти, бо там от той будинок, там щось відбувається? Ну, нам, знаєте, звідси з центру Загребелля дуже далеко було. То було ще далі, ніж складовище. То було дуже далеко, і в нас так, що то воно була периферія. А от Димаморич, як приїжджав автобус, чи йшов, там сходить люди, казали, ти сам злодій. Звідки так повелося, що? Там немає було корен, було на цвинтар. Бо там самі були злодії, і всі вмирали по криміналах, по тюрмах. І цвинтара не треба було в селі. То я вже не від одного чув. А тепер я не знаю, той цвинтар є, і люди все.